Сергій Гнатюк навчається у професійному училищі на слюсаря з ремонту автомобілів. Каже, цю робітничу професію обрав, здійснюючи дитячу мрію. Змалку був хест до якоїсь роботи, щось ремонтувати, крутити гайки, як то кажуть. І сподобалося. І зараз навчаюся і задоволений, що поступив. Професію потрібно вибирати не просто, щоб вона була, а для того, щоб вона подобалась. Тобто, щоб подобалось навчатися і потім робота була. Сергій впевнений, робота для нього буде, адже саме робітничі професії наразі в попиті на ринку праці. Про це свідчить і статистика Служби зайнятості краю. Близько 80% вакансій – це все ж таки робота, ну, робітничі спеціальності. Хоча ці робітничі спеціальності на сьогоднішній день потребують і високої кваліфікації, і знань. От відвідуючи роботодавців, підприємців, ми бачимо, що простий токар на сьогоднішній день – це не просто токар, це має бути, ну, майже інженер з технічною освітою, тому що всі станки, як правило, вони з ЧПУ, з обладнанням серйозним. Два місяці ринок праці Хмельниччини досліджували столичні науковці. За цей час вони опитали більше 500 роботодавців і експертів, а головне – поспілкувалися із пересічними краянами. І мають ли вони основну роботу і доповнительну роботу? Який істочник їх доходу і який середній доход? Достатньо ли він їм? Вияснилось, що, звісно ж, ні. Тепер мобильность. Насколько они мобильные? Выявилось, что в Хмельницкой области мобильность достаточно низкая. А мобильность – это тоже один из показателей регулирования рынка труда. Грунтовне дослідження ринку праці у області показало всі слабкі місця. В Хмельницкой області ринок труда относится к первому типу, тип депресивный тип, когда рабочая сила, она есть, но не та, которая нужна на рынке труда. Когда работу предлагают, а человек не идет на нее работать. Почему? Потому что низкая заработная плата. Но мы опрашивали работодателей. Иногда у работодателей завышенные требования, потому что они хотят высококвалифицированного специалиста, но когда он приходит, они ему дают мизерную зарплату. Человек, конечно же, на это не идет. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.